Програма про головне в деталях продовжує роботу в прямому ефірі. Я представляю гостей нашої студії. Це депутат Івано-Франківської обласної ради Михайло Іваночко, фракція «Свобода», Богдан Кобилянський, фракція БПП, Ольга Федишина, фракція «Воля» і Святослав Некорович, фракція «Самопоміч». Вітаю вас в нашій студії. Мова буде йти про сесію обласної ради, пленарне засідання, яке відбулося сьогодні, зокрема про бюджетні питання та про інші. Запрошую глядачів долучатися до розмови. Телефон студії 556019, код Івано-Франківська 0342. Тож чекаємо на ваші дзвінки, на ваші запитання. Ну, насамперед, питання бюджету, найважливіше питання сьогоднішнього засідання. Збалансованим назвала його директор департаменту фінансів обласної державної адміністрації. Пане Богдане, перше запитання для вас. Що дає привід для оптимізму? Наскільки збалансований є цей бюджет? Чи можна вважати оптимістичним, чи, можливо, песимістичним? Ну, насамперед, доброго вечора всім. Направду, хочу щиро подякувати сьогодні і департаменту фінансів, який підготував досить такий хороший бюджет. Хочеться подякувати депутатам сьогодні і членам бюджетної комісії, і іншим комісіям, депутатам обласної ради, за професійний підхід до підготовки бюджету. Направда, бюджет складає десь 0,5 мільярдів гривень. Практично це на 30% більше, як бюджет минулого року, тобто або на 2,5 мільярда. І якщо брати сьогодні в розгляді бюджету, то найбільше в бюджеті, найбільше допомога – це охорони здоров'я. Охорона здоров'я отримала 44,5% в питомій вазі, або порівняно минулого року вона отримала додатково 146,9 мільйона гривень. Далі йде освіта – це 30,2% або 276,9 плюс до минулого року. Це культура – 5,3%, це соціальна політика – 5% і спорт – 1,5%. Отака питома вага різних галузей у цьому бюджеті. Звичайно, що у цьому бюджеті практично закриті всі захищені статті, це заробітна плата, енергоносії. І практично бюджет, як на мій погляд, він досить добре підготовлений. Були поправки, які вносили депутати, але в цілому бюджет прийнятий практично одноголосно. І сьогодні область має головний дофінансовий документ, яким буде працювати наступний рік. Власне, чекаю. Пане Михайле, ваша думка щодо бюджету. Це все ж таки бюджет оптимістичний, це бюджет розвитку чи, можливо, проїдання? Ну, я б сказав, що це бюджет, скоріш за все, проїдання, тому що, так, він кращий, як був попередній, але є моменти, які, до яких є питання, от, зокрема, екологічний фонд, який зменшився на левову частку більше як 20%, і десь гроші ті будуть діватися, їх десь будуть звідси йти від нас, з нашої області, у центр. А ми будемо нюхати оті всі дими, і оті всі випаровування, і оті всі проблеми наших заводів хімічних і інших. Ці проблеми будемо вирішувати тут, вже, але коштів натомість буде менше, щоб їх вирішувати. Скажемо, по заробітній платі я би не був такий згідний, тому що, як і говорив голова бюджетної комісії, і спеціалісти говорили, і сам же Піцуряк говорив, що заробітна плата 9-11 місяців закрита по медицині, по освіті. Так само, напевно, як і в цьому році, будуть проблеми в кінці року. Потім успішно буде уряд вирішувати ці проблеми. Для чого це робити зараз, коли це робити так, коли можна зразу всі питання позакривати? Тому бюджет краще, як в минулому році, але він, на мою думку, більш проїдання. Пані Оля, ваша думка. Ну, в мене насправді вже така власна традиція, починаючи з першого року мого депутатства, вносити пропозиції до бюджету в частині застосування системи ProZorro, а також в частині системи розподілу вільних залишків. Ну, як ми знаємо, на розгляд комісії вносився проект бюджету, яким було передбачено, що вільні залишки, які сформуються на початок року, будуть ділитися в міжсесійний період за спільним розпорядженням голови обласної ради та голови обласної державної адміністрації і лише потім постфактум затвердженням на сесію обласної ради. Причому тут до відома навіть не ставилася в первісному варіанті профільна комісія з питань бюджету. Тому я внесла пропозицію про те, щоб всі вільні залишки, як будь-які гроші обласного бюджету, мають ділитися відповідно до закону про місцеве самоврядування. Відповідно до цього закону це виключна компетенція депутатського корпусу. Тобто спочатку має засідати комісія, потім розглядає це сесія. Бо ніякої необхідності в оперативності розподілу цих коштів в міжсесійний період я особисто не бачу. Це не резервний фонд, який дійсно потрібно дуже швидко
поділити, якщо потрібно там якісь ліквідувати наслідки стихії, пожежі і так далі. Дійсно, допомогти людям, не чекаючи сесії. Ну, на превеликий жаль, цю пропозицію підтримали лише 19 депутатів, зокрема, і представники тих сил, які тут присутні. Я вдячна колегам. Друга пропозиція стосувалася застосування системи ProZorro, тобто електронних закупівель на допорогові суми, на товари і послуги від 20 тисяч, на роботи від 100 тисяч. Чому? Тому що ми сьогодні бачимо, що значна частина коштів в обласному бюджеті – це допорогові суми, і, відповідно, стає питання, а яким чином визначається підрядник? В ручному режимі? Очевидно, треба брати приклад із ряду міських рад, до прикладу, міста Івано-Франківськ, який застосовує на дотендерні суми, цілий ряд районів. Цілий ряд областей застосовуються на дотендерні суми. Я за прозорість бюджету. І за те, щоб будь-які навіть найдрібніші підприємці могли брати участь у таких тендерах і бути виконавцями. Щоб не було монополізації між якимись політичними силами чи окремим підприємством. На жаль, теж лише 16 депутатів підтримали цю пропозицію, в тому числі присутні тут. Я сподіваюся, що колись ця ситуація виправиться, і я хочу, щоб наша область була дійсно в рейтингу в числі перших по рівню прозорості розподілу бюджету. Пане Святославе, ваша думка щодо бюджету? Пані Ольга, ви передала об'єднання «Самопоміч», голосувало за систему ProZorro, за ці поправки, тому що справді навіть сьогодні були зміни, спеціально зменшили суму на 4 тисячі, щоб сума стала допорогова. Керівники посилаються на те, що система складно користуватися і так далі, замість того, щоб вносити пропозиції, як покращити систему. Тобто ми бачимо, як старі керівники намагаються нівелювати цю десь систему. Ще одне негативне для мене сьогодні сталося явище, коли голова постійної комісії з медицини подякував і визнав роботу задовільною з виплати зарплат бюджетникам. Насправді ця робота не задовільна. Коли люди по 3-4 місяці чекають свою зарплату, ну це вкрай погане явище. І це явище ми бачимо з року в рік. Зокрема, в цьому році знову передбачається те, що можлива така ситуація, бо зарплат по деяких районах вистачає тільки на 9 місяців. Ну, зрозуміло, що в нас бюджет проїдання, і не скоро він буде бюджетом розвитку. Тобто ми закладаємо суми на зарплати, і знову ті кошти будемо покривати зарплати бюджетникам із обласної, із районних бюджетів. Зокрема, пан Михайло сказав, 70 мільйонів недоотримаємо. Це з околичних коштів. Ну, якщо порівняти, якщо ми на третину бюджет збільшився, а зарплати зросли в два рази, то розуміємо, що яка б недостача. Тому ну, зрозуміло, що врахувалися по пропозиції депутатів, вони були на всіх комісіях. Тому бюджет став трошки краще, ніж в минулому році, але це трошки не впливає, на жаль, глобально на життя області. І ще одна річ, ми планували, що збільшимо депутатські фонди на надання матеріальних допомог людям. Ну, ми його збільшили тільки на 10 тисяч. Тому як пояснити людям, що в мене в фонді є 50 тисяч, і їм я не зможу допомогти з лікуванням? Лікування зараз вкрай дорого, я не знаю. Тобто, тому ну, я думаю, що можна було десь пожертвувати якимось речами, форумами і так далі, і дати ці кошти на виконання депутатських повноважень, зокрема, щодо лікування людей. Ну, власне, 100 тисяч теж буде мало, тому що лікування зараз досить дороге. Давайте, зрозуміло, що значна частина видатків – це все-таки видатки на заробітну плату, і те, що заробітна плата з наступного року зростає, це теж вплинуло на бюджет. Давайте по інфраструктурні проекти. 278 мільйонів гривень на ремонт доріг буде спрямовано наступного року. Це багато чи мало, і чи є вже приблизний перелік, де саме ці дороги, і коли це буде вирішуватися? Тому що, напевно, кожен наш глядач, який дивиться, і десь сподівається, що це в його районі буде. Коли буде відомо? Ну, справа в тому, що з 1 січня 2018 року набувають чинності зміни до бюджетного кодексу, а також до закону про автомобільні дороги. Ми знаємо, що запроваджується державний дорожній фонд. Частина з цих коштів дійсно спрямовується на рівень області. Але в чому проблема бюджетного кодексу? В ньому прописано, що розподіл цих коштів, які спрямовуються на автомобільні дороги місцевого значення в області, здійснюється обласною державною адміністрацією з погодженням центрального органу виконавчої влади у сфері дорожнього господарства та з погодженням Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Питання. Якщо мова йде про місцеві бюджети, власне, напевно, до цього мали би мати відношення і місцеві ради, яке з погодження мало би відбуватися. Власне, сьогодні депутатський корпус лише з другої спроби підтримав в текстову частину рішення про обласний бюджет пропозицію про те, щоб цей фонд погоджувався з усіма нами, з депутатським корпусом, тому що до кожного надходять десятки, сотні звернень від громадян, відремонтуйте нарешті нам дорогу. Дуже правильно, що останні три роки в пріоритеті стояли основні магістралі Н-09, Н-10, Р-24. Це дороги загальнонаціонального значення. Але давайте не будемо забувати про дороги місцевого значення. Ви знаєте, у мене ситуація на окрузі просто катастрофічна. 14 грудня, через те, що людей просто ніхто не чує,
Вони були змушені піти і перекрити дорогу Н-09, заблокувати напрямок руху до Буковелю, лише для того, щоб хтось звернув увагу і продовжили ремонт дороги Яблунів-Делятин. І я розумію, що, напевно, в кожного з моїх колег ситуація майже аналогічна, тому що дороги не проїзні. І я дуже сподіваюся на те, що з наступного року, зважаючи на нові надходження на рівень області, ми все ж таки зможемо добиватися дійсно ремонту доріг місцевого значення, яких у нас величезний кілометраж. Сьогодні другим таким серйозним питанням, яке розглядала сесія обласної ради, це був звіт начальника служби автомобільних доріг. І треба віддати належне, що, можливо, вперше за дуже багато років практично представники фракції, які задавали питання, які коментували його доповідь, практично всі подякували йому за роботу. Якщо брати в розрізі 3 років, 2,5 мільярди гривень практично виділили на ремонт державних доріг. І сьогодні ми маємо достатні дороги, якими надзвичайно вже добре їхати, так, ми говоримо про Івано-Франківський Львів, ми говоримо сьогодні про Івано-Франківщині, можна називати дуже багато напрямків, і вперше державою виділено на сьогоднішній день 278 мільйонів гривень саме на дороги місцевого значення. Сьогодні якраз, коли ми говорили про другу спробу внести зміни до даного питання, то ми говорили про те, що розширити коло комісії, які мали би розглядати дане питання, рішення було прийнято, я думаю, що обласна державна адміністрація розробить відповідні положення, що передбачено чинним законодавством, винесуть на розгляд сесії обласної ради. І так само, як 3 роки назад, буде вироблені пріоритети, бо ми за ці гроші не побудуємо за рік всі дороги, ми це добре розуміємо. Ми розуміємо, що кинути на частинки доріг, щоб десь там якийсь ямочний ремонт поробити, і потім пройде час, і знову ми не будемо бачити там доріг, це теж неправильно. Треба виробити пріоритети, виробити алгоритм. Я думаю, що ми цим зараз займаємося. І якщо ми робимо місцеві дороги, то дійсно на сьогоднішній день ті дороги, які мають значення, загальне значення для області, які буде видно, якщо і ті, які треба робити просто не простим ямочним ремонтом, а дійсно капітальним ремонтом, щоб ця дорога служила не рік, не два, а служила хоча б 15-20 років. Ну, я б ще хотів додати до цього всього, що сказано. Я б ці кошти, які будуть виділені на дорогу, сподіваюся, що в першу чергу мали би закінчити ті дороги, які початі. А то взяли в нас, скажімо, дорога Делятин-Раківчик, Надвірна, Івано-Франківськ, Делятин-Яблунів, почали, але кінця тому не видно. Я наведу просто простий приклад по своєму округу, своєму рідному Ланчині. Дійшли до половини Ланчина, лишили Ланчин за мостом, почали робити вже в бік Коломиї, Сажавка і інші села. Заставили людей розкопати цю всю Лівньовку, каналізаційну систему, розкопали, люди вручну то копали, на кінцевому результаті приїхали, засипали і на зиму закрили все. Більше того, закрили так, нагло закидали глиною і все. Хто буде то розкопувати, хто буде за то платити, невідомо, коли це буде. У мене складається враження, що у нас дорогу по цих округах, переважно по цих напрямках, роблять лише тоді, там, де починаються вибори якісь. Приїжджає дорожній месія і він робить дорогу, бо треба провести своїх депутатів чи свого голову обрати. У мене складається таке враження, і це чомусь так співпадає постійно. Чомусь дорогу перекрили саме для Яблунів, тому що там вибори. Приїхав один з кандидатів, все, він всі питання закрив. Зразу люди розійшлись. Я не думаю, що це співпадає так, як в тому анекдоті совпадіння. Не думаю. Це щось дуже підозріло. Тому в мене звертаюся до влади і зробіть перший раз все по черзі. Почали, зробіть, а потім починаєте щось друге. І всю роботу, яка є, треба робити до кінця. Це зараз створюють департамент цілий на 40 чоловік. Я не знаю, чим це допоможе дорогам. Але такий департамент, я розумію, передбачений. 38 людей так на роботу? Ні. Ну, порядка 40 чоловік мало би бути працювати, наскільки мені відомо. Тобто, чи це допоможе дорогам, я не знаю, це відбувається ж по всій Україні. Що стосується доріг, це дуже болюча тема, і справді робляться спочатку ці туристичні напрямки. Ну, я сьогодні говорив на сесії, Борчанський район взагалі страждає через те, що нема кому в Борчанському районі займатися дорогами. В інших районах це стимулюють депутати Верховної Ради. У нас, на жаль, депутат Верховної Ради не активний. Взагалі він нульовий по Борчанах, чомусь Борчанський район для нього дуже чужий. Тому зараз стоїть дуже для Борчан, ця дорога саме в Борчанах в найгіршому стані за весь час, відколи вона там є. Тому от десь така ситуація. Власне, коли буде перелік цих доріг місцевого значення, коли за нього будуть голосувати депутати навесні чи в наступній сесії? Я думаю, що на вікневій сесії, відповідно, все буде вже готово. Я думаю, що все буде проголосовано. Буде погоджено з депутатами проголосовано.
Ще найболючіше питання – це багато довгобудів, які очікують, в тому числі в Богачанському районі Раковецька школа. І таких теж в нашій області є багато об'єктів. Що для них передбачено? Чи цікавилися? Напевно, давайте на кожну, напевно, на окрузі, коли ви представляєте різні округи, є такі об'єкти, які болючі для громади. Що, чи передбачені там якісь позитиви в цьому бюджеті? Ну, давайте я почну з себе. Першу, так би звернулись до мене. Тут більше в цьому бюджеті ще потім, що нічого не видно. Бюджет розвитку буде розглядатися, напевно, десь в середині лютого. Сподіваюся, що швидше в цьому році будемо робити це, тому що потім ми розглянемо бюджет розвитку, потім нема коли робити. Потім ці всі документи підрядники пороблять, і в кінцевому результаті заходить грудень місяць, і роботи не зроблені, кошти повертаються назад в бюджет, не освоєні. Тому треба чим скоріше цим це робити. Я думаю, це треба робити в середині лютого, може навіть швидше. Прийдуть різдвяні свята, збиратись комісії, визначатися об'єктами і ставати і робити. Об'єктів дуже багато. Зокрема, на моєму окрузі є ряд об'єктів, які роками не робилися. Краснянська школа, яка з 91-го року будувалася. В 99-му останній раз заїжджали на той об'єкт щось робити. Вже в минулому році зусиллями моїми і Юрія Голінея ми вже щось почали робити, а також на Надвірнянської районної ради, завдяки Івану Гурмуку і Василю Біловусу, депутату районної ради, ми змогли, принаймні намагаємося, запустити 8 класів третього корпусу. Але це так ще далеко, як кажуть, як до Києва рачки, тому що неможливо витягнути такими малими ресурсами, щоб запустити ці класи. Але хочеться це робити. Тому бюджет розвитку треба чим швидше приймати і дійсно давати, закінчувати ті об'єкти, які роками не будувались. Скажімо, у пані Ольги на об'єкті є чорний потік. Я чому маю причетність до цієї школи? Я коли був головою адміністрації в 2014 році, починали ми ту школу будувати. Я перший заклав мільйон на ту школу, ще будучи головою адміністрації. Ну, поки я звідти пішов, десь 300 тисяч пропало, 700 пішло на початок того будівництва. І потрошку, вже завдяки Ользі, завдяки моїй, десь так само запити подаю, там по 200-300 тисяч капає, так само з районного бюджету. Ну що це таке? Так би море плюнув, це ж не слідно. Це треба реально ставати робити ці об'єкти. А у нас що починається? Розпочинаємо, а толку мало. Тому я вважаю, що от звертаюся до представника адміністрації і звертаюся до керівництва області, держави. Давайте будемо закінчувати ті роботи, які початі, а потім щось нове починати. Інакше в нас толку не буде ніколи в цій державі. Абсолютно, я абсолютно погоджуюся. Причому у кожному на окрузі з депутата є якісь свої проблеми, пов'язані із будівництвом. Для прикладу, в мене Чернятинська школа, де навчається більше 300 дітей, село більше 3 тисячі населення, і на сьогоднішній день дана школа не має спортивного залу. І там йде добудова спортивного залу, практично вже декілька років ми будуємо, надіємося, що якнайшвидше ми це зробимо. А в загальному обласному бюджеті на 2018 рік передбачено 42 мільйони гривень на бюджеті розвитку. Тобто, я думаю, що за пропозицією депутатів, відповідно, то все буде поділено. І в лютому місяці, я думаю, що буде проголосовано для того, щоб не затягувати друге півріччя, щоб можна було вчасно, в літню пору, відповідно, виконати дані роботи. Ну, і насправді дуже важливо, щоб ці кошти бюджету розвитку були поділені не за квотним чи якимось іншим принципом, а за принципом пріоритетності. От, повертаючись до вже згаданої Чорнопотоківської школи, ну, я би хотіла нагадати, минулого року, коли ми затверджували програму соціально-економічного розвитку нашої області, то була пропозиція визначити цей проект серед пріоритетних. Це було зроблено, це було підтримано депутатським корпусом. І що ми маємо зрештою? Протягом цього року було профінансовано з обласного бюджету лише на 580 тисяч. Ну, я думаю, що можна було б знайти де такі на дрібних витратах якихось зекономити на тих об'єктах, які не є такими першочерговими, не так горять, і перекинути на школу. В цій школі зараз навчається понад 400 дітей. Їм реально немає де навчатись. Є класи, які вчаться в кабінеті сільського голови, є класи, які вчаться в будинку вчителя в пристосованих приміщеннях. Так не має бути. І це не єдиний об'єкт. В Заріччі немає спортзалу, в Білих Ославах дитячий садок не введений в експлуатацію. Звісно, тут має бути і співфінансування з державного бюджету, але область могла би більше коштів дати в порівнянні з районом. А що стосується Чорнопотоківської школи, я думаю, що цього року уже на правах об'єднаної територіальної громади буде знову подаватися цей проект на фонд
державного регіонального розвитку. І я сподіваюся, що все ж таки він обласною державною адміністрацією буде включений в узагальнений перелік і переданий на Мінрегіонбуд. Чому? Бо позаминулого року цей проєкт отримував 4-те місце з-поміж більше ніж 100 проєктів по області, але з невідомих для нас причин в узагальнений перелік він так і не був включений. Я сподіваюся, що після утворення об'єднаної територіальної громади це питання вже більш швидко почне розвиватися, бо діти чекають на нову школу. Власне. Дивіться, ми зараз, є чотверо депутатів, кожен називає пріоритети свої округи, а нас дивиться вся область. Тобто, на жаль, немає ніхто, ми в області вже за 2 роки не сформували те, що говорить, стратегічну напрямку, як розвивати область. Тобто, а можливо, цей довгобуд не треба добудовувати. Ми ж про це не говоримо. Тобто, тому от десь така ситуація, що ми не знаємо, не бачимо цього стратегічного розвитку області, тому що ну, це є недолік депутата, бо ми обираємося кожен окрузі, і ми дбаємо про свій округ. І ми тому відповідно дбаємо про свою десь територію, не заглиблюючись кудись далі. Тому це є такий десь недолік цього депутатського, ну, будь-якої обласної ради, яка буде таким чином обиратися, недолік. Але є інша сторона. Я 1.5 роки тому зловив підрядника на тому, що він використав нечасно кошти. І, зокрема, сьогодні задавав питання прокурору. До сих пір його не притягнуто до кримінальної відповідальності, хоча відкрите кримінальне провадження. І взагалі цікаво, скільки коштів, я для себе це аналізував і цим займаюся, скільки коштів йде кудись не туди. Це дуже цікаво. Ми б зекономили, ми б школу побудували на тих відкатах, які сьогодні йдуть кудись не туди. Повірте, я. Але цим тримає хтось займатися і конкретно ці факти треба виявляти. Тому що в мене є велика недовіра до того, куди спрямовується бюджет розвитку, і екологічні кошти, і навіть ті ж дороги. А хто мав би цим займатися? Як у нас є прокуратура, у нас є поліція, абсолютно імпотентні на сьогоднішній день. Ну, у нас є антикорупційне бюро і це не їхня підзвітність. Ну, і з приводу стратегічного бачення, погоджуюсь з колегою, тут, напевно, треба було провести якусь інвентаризацію всіх довгобудів, накласти це на перспективні плани формування громад, подивитися на динаміку зростання чи зменшення населення, і звідси буде зрозуміло, де пріоритетніше потрібно вже зараз, дитячий садок, школа, де населення зростає, де, можливо, буде оптимізація, десь когось понизять в рівні, когось об'єднають. Це набагато глобальніше питання, насправді. Депутати обласної ради, а не депутати сіл. Ну, це я кажу, не долік такої виборчої системи. Я думаю, що такі зараз плани точно формують об'єднані територіальні громади. Вони теж бачать, дивляться в перспективу, вони розуміють пріоритети сьогодні, куди їм треба вкладати гроші, вони розуміють, де буде опорна школа, вони розуміють, який медичний заклад має майбутнє, вони розуміють, які дороги в першу чергу їм потрібні. Тут ми маємо нові форми управління, які вже цим займаються. Я думаю, що ті стратегічні плани, які сьогодні вони пишуть, а їм допомагають це робити, причому допомагають робити на сьогодні день багато різних хороших проєктів. Тому, от, власне, звідти починається от якраз того господарювання, про яке ми хочемо сказати. Це якраз те, що я говорив, саме в моєму випадку по Красненській школі, якраз у Красній, є народжування збільшена смертністю, якраз там потрібно добудовувати якраз цей 3-й корпус. Там раніше стояло питання 4-й корпус розібрати, і, напевно, так, скоріш за все, якщо буде далі нормально розвиватися наша країна, то його треба буде розбирати, а 3-й якраз добудувати, і там за ті кошти можна буде щось зробити. І якраз до чого я веду, що нам треба так зробити, щоб ми добудували ті об'єкти, які в першу чергу необхідно добудувати. Це я вже наголошую в 3-й раз на нашій бесіді. І це якраз та стратегія. Ми маємо визначитись, що нам треба зробити. Чи нам треба збудувати нове, чи нам треба добудувати те, що було, чи відремонтувати щось. Оці, нам треба дивитися вперед, розвиватися треба. А якщо ми будемо десь там кидати по пару гривень, там ми ніколи то нічого не зробимо, воно буде, поки зремонтуєш, буде руйнуватися з другого боку. Це буде як в тому анекдоті. З одного боку зробили, з другого боку забули. Ну, в принципі, так виходить на даному етапі. Давайте, щоб завершити тему таких інфраструктурних об'єктів, хочу запитати за сучасне будівництво сучасного біатлонного комплексу в області. 50 мільйонів гривень субвенції з бюджету було пропозиції врахувати. Власне, біатлон в нашій області – це от в цій стратегічній концепції, чи, можливо, це для нас занадто амбітно в час, коли не добудовані стадіони? Скажу, що треба мріяти про більше, щоб щось зробити. Тому що якщо ми людина, яка не мріє, вона і живе сьогоднішнім днем, але переважно ці люди погано виглядають і нічого не добиваються. У нас є Ворохта, де була хороша лижна школа в Радянському Союзі. В нас знищено, на Борчанському районі є лижна школа. Тобто, якщо ми не будемо в гірському краї розвивати лижні види спорту, ну куди ми? Ну тобто, це абсолютно нормальна річ, тому якою просто треба займатися. І повірте, якщо буде бажання, ми це зробимо. Тут немає нічого такого надзвичайного чи
Ну, це стратегія має бути, теж розуміння, що стратегія має бути. Якщо вже закладаються якісь кошти, то однозначно всі мають підтримувати. Сьогодні була повна єдність в депутатському корпусі, абсолютно. Ми знаємо, які талановиті спортсмени є на всій Україні, і насправді Франківщина, напевно, є центром гірськолижного спорту. Наші біатлоністи в українській збірні також посідають не останні місця, а навіть найперші у світових чемпіонатах. Так чому ж тоді не підтримати? Звісно, ми маємо підтримувати всі види спорту. А якщо тут природа, якщо наш гірський край сприяє розвитку саме цих напрямків, то в першу чергу. Однозначно. Сам Господь Бог створив таку природу. Так, волів це робити. Абсолютно. І то, що сьогодні держава спрямовує гроші саме хоче робити в нашій Івано-Франківській області, ну то чому ні, тільки підтримує. Тільки вітається це питання, однозначно. І чим більше, тим краще, тому що 50 мільйонів, звичайно, не стане. Треба на цьому не зупинятися, щоб це не було знову ж таки початком, і потім знову нічого не робиться. Це треба робити однозначно. Я просто чомусь боюсь, бо десь застереження маю, що може так можуть дати, тому що десь намічається виборчий процес. Ну, чомусь так у мене така думка складається. Дай Боже, щоб дали ще 50 і ще 50, і ми зробили таку трасу, щоб до нас приїжджали і на етапи Кубка світу, тільки за, бо тому що це є розвиток держави, це приїдуть туристи, чужі, інфраструктура буде розвиватися, підуть інвестиції. Це природні, це треба робити і негайно треба робити. У нас 5 хвилин до закінчення ефіру. Давайте по хвилині кожному для того, щоб підсумувати здобутки цієї обласної ради, цього скликання, вже настільки підсумковий ефір. Власне, що вважаєте головним здобутком і вашої фракції, і вас особистих депутатів, і всього депутатського корпусу в цьому році? Ну, давайте я почну з себе. Я би хотів ще нагадати нашим глядачам дуже важливі звернення. Ми прийняли на цій сесії. Я вважаю, що це для української держави невідкладно, адже ми прийняли звернення на першому пленарному засіданні по Московському патріархату, щоб Служба безпеки перевірила на причетність священнослужителів цієї секти, чи вони не є агентами Москви. Звернення до президента України, щоб присвоїв звання Героя України легенді, живій легенді Мирославу Семчичу, а також, щоб цей рік, 2018 рік на Прикарпатті був саме роком Мирослава Семчича, адже ця людина заслужила на таку повагу, на таку похвалу, адже він дійсно справжній герой України, а не такий, як той, що, який ці так звані табачники і інші. Це дійсно герой, який готовий в сьогоднішній день, йому в 95 років, він каже, якщо ви мене ноги не боліли, я готовий сьогодні захищати Україну. Тому це є велике досягнення для нашої обласної ради. І я тішусь тим, що у нас дійсно показалась єдність, що ми є патріоти, і ми проголосували такі серйозні звернення. Звичайно, дуже приємно, щоб ми проголосували також звернення і по просвіті, і звернення по переселенцях українців, яких виселяли, депортували в різні держави з нашої території, особливо коли операція «Вісла» була. І якраз наш західний сусід зараз на нас точить зуби так само. І ми їм нагадуємо, що це є наші люди, наші території, це також дуже велике, бо тому що господарка і отакі і історія нашої держави це сумісно буде держава. Тому я тішусь тим, що ми це зробили, і ми дуже на протязі цих двох років дуже багато таких звернень патріотичних, націоналістичних прийняли, і це дуже добре. І це поєднання, це показує, що ми є бандерівський край. Це поєднання показує те, що в нас є майбутнє. А добре, якщо ми пам'ятаємо про історію і дивимося майбутнє, так. Пане Богдане, ваше відкриття довгобудів, так, от ми сьогодні говорили про довгобуди, це ж Коломійська поліклініка, Галицька лікарня. Ми сьогодні говоримо про серйозні інвестиції, ми говоримо про Коломиї, ті інвестиції, які сьогодні будівництво даного сучасного підприємства. Ми сьогодні говоримо про просування реформи. Все ж таки, у нас вже 23 об'єднані територіальні громади, і тільки за цей рік утворилося 12 об'єднаних територіальних громад. Причому практично можна сказати, що ми вже бачимо утворення громад на базі таких серйозних фінансово спроможних селищ. Це і Делятин, ми говоримо про Ланчин, ми говоримо про Ямницю, ми говоримо про Заблотів. Тобто є надія на те, що закон про добровільне об'єднання громад, він працює, люди об'єднуються, люди хочуть міняти державу. І, направда, коли обласна рада проводила на сьогоднішній день опитування по децентралізації, про ставлення до відповідно даної реформи, то вже 39% людей на Прикарпатті позитивно ставляться до цієї реформи. Це надзвичайно відрадно. Тому багато
позитивних змін, і я рахую, що маленькими кроками, але рухаємося вперед. Пані Оля? Я вважаю, що цей рік був успішний в тому напрямку, що ми провели декілька тематичних сесій, розглянули надзвичайно важливі питання для області. Це тематична сесія по сільському господарству, по лісовому господарству, по галузі охорони здоров'я. Я думаю, що таку практику позитивно буде впроваджено і на наступний рік. Хороше досягнення, зокрема, моєї комісії, те, що вдвічі збільшили дорожній фонд обласний минулого року з 14 мільйонів до 30. Сподіваюся, що наступний рік завдяки новим змінам законодавства буде ще кращим. І користуючись нагодою, всім нашим глядачам бажаю щасливого нового Різдва і щасливого нового року. Ну, для мене, перш за все, цей рік – це рік боротьби нових принципів і стандартів політиці. Це тих людей, які хочуть сильного, потужного краю. І тих політиків, які з спекуляцій всіляких патріотичних речей займаються старими речами – і відкатами, і корупціями, і тому подібними речами. Тобто, я вважаю, що сьогодні мається повільна, але потужна зміна політики. Вона повільна, на жаль. Але ця зміна політики в нас може призвести до того, що нарешті почнеться ці зміни в Україні, які всі чекають. Тому треба робити націло. Ми маємо і створення НАБУ, і антикорупційних органів, маємо нових політиків, які вже мислять по-іншому і не вдягають вишиванку нервузу, а потім в кабінеті беруть і всякі там винагороди за незрозумілі речі. Ну і друга річ про те, що говорили, не треба боятися, що хтось буде говорити, що це зроблено ними. Тобто це є бюджетні кошти, і люди мають розуміти, що це робиться ними. Тобто і спільно з депутатами працювати. І тоді в нас все буде добре. Все буде добре, будемо сподіватися, і в наступному році. Дякую вам, що прийшли в нашу студію, поділилися позитивом. Запрошую наступного року теж наша студія. Дякую. Наступаючими святом вас. Дякую вам, глядачам. Нагадаю, не перемикайтеся, побачимося в цій студії ще о 19:15. Будемо говорити про здобутки української дипломатії. Телефонуйте, телефон прямого ефіру 556019. Тож чекаємо на ваші дзвінки о 19:15. До зустрічі.